темно-зелений мерседес Спрінтер перекинувся на 82-му кілометрі траси Мукачево-Рогатин. ДТП сталося приблизно о 15-й годині між селами Сокирниця та Стеблівка, що на Хущині. На щастя, ніхто не постраждав. До слова, дорожньо-транспортна пригода обійшлася без участі інших автівок. Це заслуга водія мікроавтобуса, адже за долю секунди прийняв таке рішення. Не розрахував, вилетів на бік і перекинувся. Не то, що швидкість, а просто я не помітив, що із-за бугра я не помітив зустрічну машину, а машина, яка з мною в одному напрямку рухалася, дуже повільно. Я хотів її обігнати, і тут вже той появився. Я не хотів создати аварійну ситуацію, щоб ліпше я вилечу кюветик. На місце аварії за 20 хвилин після сигналу прибув наряд поліції. І вже з'ясували обставини ДТП. Перекинувся наслідок того, що здійснював обгін, а не замітив із-за того бугра, що йому їде на зустріч автомобіль. Він, щоб не вдарити в той автомобіль, з'їхав у кювет. Автомобіль такий пошкоджено, але водій живий, здоровий, нічому не загрожує. Час оформляємо, повністю дорожню трасну пригоду, вже викликали евакуатор, зараз його витягнемо і доставляємо до місця стоянки даний там автомобіль. Відповідно оформлені матеріали дорожньо-транспортної пригоди направлять до суду, де вже будуть приймати рішення про покарання водія та оберуть штрафні санкції.